В ефірі студія «Репортер». Мене звати Василь Базавлук. Сьогодні у нас в гостях професор, декан факультету журналістики Національного університету Одеська юридична академія Тетяна Васильівна Кузнєцова. А також вже випускниця факультету журналістики та тренер онлайн-школи журналістики, реклами та піар Діана Федотова. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про старт нового навчального курсу для майбутніх абітурієнтів, який проводиться на базі Одеської юрокадемії в онлайн-форматі. Тетяна Васильівна, тож розкажіть, як виникла ідея створення проєкту та на кого він орієнтований? Ну, якщо сказати про цей проєкт, він не новий. Як тільки, ну, це вже понад 7 років організувався факультет журналістики, ми відразу почали працювати разом з аудиторією абітурієнтів. І тому наша звична школа юного журналіста, рекламіста, піарника є стільки років, стільки нашому факультету. Але виклики сьогоднішнього дня якраз несли корективи. І тому ми з формату офлайнової школи переходимо в онлайн. І саме це буде наша онлайн-школа для тих самих же абітурієнтів, які сьогодні будуть обирати, чим вони хочуть зайнятися. Тому і ця ідея далі продовжується. Єдине, що цього року ми трішки змінили формат. Формат не тільки ми переводимо наші заняття в онлайн, але і формат, хто буде вчити, викладати для наших абітурієнтів. Коли очікується старт проєкту онлайн-школи журналістики? Відверто кажучи, ми проводимо десь от уже двічі ми провели день абітурієнта, це день відкритих дверей в онлайн-режимі через Zoom. До речі, ще один буде день відкритих дверей, це остання субота цього року, тому також ми залучаємо всіх абітурієнтів. І вони попросили нас, щоб ми провели якісь цікаві зустрічі з цікавими журналістами, рекламістами, піарниками, оскільки їм, як вони сказали цитую, їм нудно бути вдома, тим більше на канікулах. І виникає ідея, що давайте ми тоді почнемо працювати разом з абітурієнтами, з нашими студентами. І школа буде стартувати взагалі-то 15 січня, після всіх свят, тому що розумію, що під час свят, сімейних свят, не кожен, можливо, абітурієнт зможе підключитися і взяти участь в нашій школі. Тому 15 січня, це до уваги всіх бажаючих, хто хоче до нас долучитися, це буде школа з журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю. Не тільки для людини, яка є школярем, яка хоче познайомитися з якимись трендами в журналістиці чи зв'язка з громадськістю, але навіть і для студента, можливо, навіть для практикуючого журналіста, тому що переконано, коли ти отримуєш нові знання, ти в себе вкладаєш щось нове і ти далі робиш крок вперед. Тому 15 січня чекаємо всіх бажаючих. Так. Чи є вже запити від майбутніх абітурієнтів щодо майбутнього навчання в онлайн-школі журналістики? Чи, можливо, навіть студенти факультету вже хочуть долучитися до цього проєкту? Ну, як завжди, у нас найактивніший перший курс. І Діана, очевидно, я б хотіла сказати, що сьогодні Діана – це наша випускниця і власний кореспондент каналу ТРК «Україна», так, 24. Тому мені дуже приємно, що до цієї школи долучаються наші випускники, долучаються наші студенти. Перший курс дуже просив, щоб ми для них проводили під час канікул, під час практик також зустрічі. Вони завжди активні, вони цікавляться всім, і тому кожен, хто пам'ятає себе першокурсником, може цю думку підтвердити. Але в цій школі що ми вносимо нове? Ми вносимо те, що до цієї школи ми долучаємо наших колишніх студентів, випускників факультету журналістики. Тому що я переконана, тільки той студент або той випускник, який був студентом, який вчився на факультеті, він може насправді порадити нині абітурієнтові або студентам, які навчаються, і звернути увагу, можливо, на ті аспекти, поділитися знаннями, досвідом. І оскільки зараз ми залучаємо до нашого проєкту практикуючих журналістів, наших випускників, вони можуть поділитися вже своїм досвідом. І мені здається, оцей зв'язок, оцей саме інститут наставництва, коли наші випускники виступають менторами, тренерами, які будуть ділитися своїми знаннями, оце є родзиночка нинішньої нашої онлайн-медіашколи. Діано, дякую, Тетяна Васильівна. Діана, ти вже не в якості студента вишу. Мені відомо, що цьогоріч ти будеш тренером школи. Яку дисципліну ти будеш викладати та чому?
Певної дисципліни не буде у цій програмі. Я буду вести один з онлайн-уроків. І я в першу чергу хотіла б все ж таки замотивувати студентів щось робити. А саме робити це з першого ступеня, так, з першого курсу. Адже я пам'ятаю свої роки, коли я вчилася, саме я, напевно, трішки пізніше почала отримувати досвід з другого курсу, але вже наприкінці, під час магістерського навчання, я розуміла, що я маю вже якийсь бекграунд, і я мала все ж таки більше навичок, ніж ті студенти, які просто сиділи там, навчалися. Це дуже круто мати знання з загальних наук, але все ж таки для журналіста необхідно мати досвід. І цей досвід потребують на кожному каналі, у кожній редакції. І як його отримати? Треба починати з першого курсу. І я хотіла б розказати, поділитися тим, що я вже знаю, як проходила цей етап становлення, можна так сказати. І це було дійсно дуже цікаво, тому що спершу я думала, що це все неймовірно, нереально піти студенткою та вже мати якусь роботу. Але розумію, що це абсолютно реально, що я можу отримати досвід, тільки якщо цього побажаю. І хочу зазначити, що талант – це не найголовніше, що має бути у людини, а саме у журналіста майбутнього. Необхідно мати таке бажання щось робити. І коли ти робиш один крок, ти розумієш, що все ж таки доля усміхається лише тим, хто це робить. І я хотіла б дійсно просто мотивувати і робити якісь акценти, куди можна податися, на яку програму, де можна заявити про себе та набиратися якогось досвіду і вже працювати паралельно із навчанням не десь у кафе чи ресторані, а саме по спеціальності. І мати з цього, і пожинати після цього плоди. Тетяна Васильівна, розкажіть, будь ласка, скільки взагалі буде дисциплін, можливо, не їх кількість, а як обирали, можливо, за запитами абітурієнтів чи студенти факультету журналістики обрали найцікавіші предмети, які б абітурієнти були цікаві? Варто кажучи, ми саме прислухаємося і до побажань наших абітурієнтів-студентів, і все залежить від наших спікерів. Тому що крім наших випускників, які будуть викладати, вони будуть такими менторами, наставниками, і наші залучені абітурієнти разом з нашими наставниками не тільки будуть брати участь, отримуючи ті чи інші знання, вміння, навички, вони по завершенні програми будуть презентувати свої власні перші медіа або рекламні продукти. Тобто наші ментори будуть набирати собі невеличку групу абітурієнтів і за бажанням абітурієнта будуть разом з ними створювати, можливо, онлайн-видання, можливо, якийсь невеличкий телесюжет, можливо, якусь соціальну рекламу. І вони будуть це захищати. Тому, відштовхуючись від завдання школи познайомитися з основними, скажу так, найцікавішими родзиночками з галузі журналістики, реклами зв'язків з громадськістю, отримати досвід від колишніх студентів, випускників, які сьогодні себе реалізували в своїй спеціальності, а саме журналістика, реклама зв'язків з громадськістю, а також отримати ґрунтовні знання від фахівців. Відверто кажучи, я б хотіла розкрити всі таємниці, з ким ми зараз ведемо перемови, але можу сказати єдине, що у нас буде топ найцікавіших фахівців із цієї галузі на рівні українському і на рівні міжнародному. Те, що ми зараз вели перемови, і Рікардо Гутєріс, який відкриє цю медіашколу разом, я веду перемови із Сергієм Томіленко. Рікардо Гутєріс – це голова Європейської федерації журналістів, Сергій Томіленко – це голова Національної спілки журналістів України. Плюс ми долучаємо, це має буде журналіст практик і буде рекламіст-практик. Поки що, відверто кажучи, я не можу розкрити цю таємницю, оскільки ми почнемо презентувати наших героїв уже після 20 грудня, офіційно отримавши від них згоду. Але те, що це насправді будуть дуже цікаві спікери, я, очевидно, інтригую цим, але мені здається, що це буде цікаво не тільки для наших абітурієнтів, це буде цікаво і для багатьох журналістів. Мені здається, що, в принципі, в період пандемії це дуже круто, тому що багато студентів сидять там, дійсно
отримують знання тільки з Zoom через інтернет. Для журналіста, мені здається, необхідно, так можна сказати, якийсь двіж, щоб отримувати ці знання. І зараз той самий період, коли можна це робити, просто хапатися за можливість, тому що студенти економлять час, коли не їздять на пари, вони знаходяться вдома. І я знаю, що багато редакцій, в принципі, відкриті для того, щоб знайти крутих спеціалістів і зробити їх самостійно. Тому що хтось не хоче перевчати людей, хтось хоче вирощувати ось своє, аби ці люди вже працювали на певну корпорацію, десь на певний канал. Тобто я правильно зрозумів, що абітурієнти відразу мають змогу попрацювати в такій маленькій редакції, де вони зможуть розподілитися на головного редактора, журналіста. Це наша така задумка. Я розумію, що це, на жаль, буде поки що онлайн-навчання, і тут якраз оце буде онлайн-редакція працювати над якимось певним проєктом. І хай це буде 5 абітурієнтів, у них буде наставник, це наш випускник, це ментор. Вони будуть створювати, навіть хай це буде лонгрід, хай наші абітурієнти, школярі, вивчать, що таке Тільда. Хай вони спробують видати цей продукт і будуть його презентувати і захищати. А потім я б дуже хотіла, щоб насправді нагородили найкращу редакцію за той чи інший, так, виготовлений медіапродукт чи рекламний продукт. І будемо долучати до цього, до членів журі, щоб це були фахівці практики з цієї галузі. Тобто задумка і повчитися, і ще реально виготовити. Тому я сподіваюся, що до нас долучаться абітурієнти, оскільки я ще раз наголошую, що спілкуючись з ними, ми проводимо ці онлайн-зустрічі, вони завжди ставлять питання. Ви щось цікаве, коли проводите? Запросіть нас, будь ласка. Тому ми зараз і вирішили, що з 15-го якраз і стартується наша школа. Чи будуть успішні онлайн-проекти впливати на подальший вступ на факультет студентів, які зроблять найкращий продукт? Знаєте, я розумію, що уже кілька років вступники, щоб подати документ і пройти на свою там улюблену програму освітню, вони мають успішно скласти лише ЗНО. Тобто будь-які бонуси додаткові не враховуються. Але дивлячись на досвід, коли ми кожного року набираємо тих чи інших студентів, наприклад, от я тільки на сьогодні приймала іспит нашого першого курсу, я розумію, настільки у них всі горять очі, які вони розумники та розумниці. І мені здається, що насправді молодь кожним роком стає ще більш цікавішою. Це не означає, що коли вчились, наприклад, випуск Діани, вони були іншими. Да, вони всі інші. Але сьогодні є можливість долучити оцих абітурієнтів, яким це буде цікаво. І мені здається, що і навіть якщо немає додаткового бонусу при вступі, але знання за плечима не носити. Ти в себе вбираєш. Ти як той наповнюючий глечик знаннями. Це твої знання. Тому, можливо, бонусу якогось не буде, але те, що презентація і про тебе вже дізнається, знаються. І якщо тобі буде вручати приз, якийсь провідний фахівець галузі журналістики, а завтра тебе кудись запросять працювати, це, мені здається, одне з кращих досягнень. Це вже портфоліо. Ну, звичайно, так. Це вже портфоліо. Мені дуже приємно, коли, до речі, позавчора телефонує Інна Кузнєцова, головний редактор з Радіо Свобода, коли вона просить, щоб я надала рекомендацію нашій випускниці, це Ксенія Сітінська, яка подала на програму, щоб працювати на Радіо Свобода. Коли мені декілька днів тому приходить, щоб я написала рекомендаційний лист для вступу в магістерську програму Оксфордського університету. Але я поки що не буду говорити, це також наша випускниця, то мені здається, оце і є результат. Люди, які рухаються далі, отримують нові знання, це найкращий бонус – отримати щось нове. Діано, питання до тебе. Порадь тим, хто ще не вирішив з майбутньою професією, як знайти себе. Я вважаю, в першу чергу необхідно зрозуміти, що знаходиться за тією професією. Якщо ти хочеш бути журналістом, ти маєш розуміти, що це не просто виходить якийсь сюжетик, де хтось пише текст, де ти там кажеш якісь слова в кадрі. Ні, це велика робота, яка відбувається за кадром. І якщо людина розуміє всі етапи, хоча б на початку, і вона може зрозуміти, чи хоче вона цим займатися, чи ні. І я думаю, для тих початківців, які будуть дивитися нас, це дуже важливо, аби зрозуміти, що ми відчуваємо. Так сказати, ніби бекстейдж професійний. І я думаю, все ж таки, сила у маленьких кроках. Якщо ти чогось хочеш, ти обов'язково досягнеш цього. Головне – щось робити та рухатися вперед.
Коли ти подавала документи до вишу, чому ти зупинилася саме на факультеті журналістики Національного університету Одеська юридична академія? Зазначу, я була творча, але я не любила взагалі писати щось. Я хотіла бути телеведучою, там працювати у кадрі, і я особливо не знала, як все відбувається за цим кадром, але саме завдяки професійній роботі журналістів, які в нас викладали, я побачила такі, як можна сказати, внутрішні моменти. І тоді я зрозуміла, що мені цікаво. Але мені цікаво не просто писати, мені цікаво працювати у кадрі, те, чого я бажала. Але я розумію, що моя робота цінна. Я не просто там щось кажу, якийсь текст, який мені написали, я не просто його кажу з гарним обличчям в кадрі. Я розумію, що це велика робота, і я готую матеріали, шукаю, можна сказати, режисую, і потім вже в мене є якийсь продукт, який там приймають і кажуть, це круто. І мені здається, це найголовніший результат. Так. Тетяна Васильівна, готуючись до ефіру, я моніторив сторінку у Фейсбуці факультету журналістики. Щодня ви робите там пости щодо тренінгів для вже студентів факультету журналістики. Наскільки студенти захоплюються такими тренінгами та відвідують їх? На це питання я відповіла б. Сказати, що подати цю відповідь у відсотках, скільки людей бере участь. Моя позиція завжди є за якість. Я ніколи не виступала за кількість, я за якість. Я говорила, я готова вчити одного студента, в якого горять очі, і я бачу результат. Тому, якщо ми проводимо і ми часто запрошуємо фахівців, щоб поділитися своїм досвідом, я розумію таку річ, є таке поняття, як соціальна лінь. Деякі люди насправді лінуються десь взяти в чомусь участь. Але як тільки-но їх запрошуєш, і відверто кажучи, починали коли першу свою школу, я навіть сказала, так, всі йдемо на цю зустріч. І потім, коли виходили, багато студентів дякували. Сказали, Тетяна Васильовна, як добре, що ви примусили нас тут піти. Зараз, коли ми проводимо різні тренінги, семінари, зустрічі, ми, звичайно, працюємо саме точечно, для якої аудиторії, кого ми запрошуємо. Коли ми проводимо величезну конференцію в Зумі, то, відверто кажучи, ми проводимо через Google реєстрацію, розуміючи, кому це цікаво і яка буде аудиторія. Те, що хочу сказати, найактивніше – це студентство першого курсу. Найпасивніші – це студенти четвертого курсу. Мені здається, вже вони себе відчувають бакалаврами, і ми вже все знаємо. Але дуже точечно магістри, які починають розуміти, що це їм потрібно, і вони просять нас запросити того чи іншого спікера з тієї чи іншої галузі, да, знань. Тому мені здається, що головне необхідно, щоб кожного дня собі студент відповідав, що я отримав нове, які отримав знання хоча б за цей тиждень. Яку я книжку прочитав? Долучився я до якого тренінгу? Сьогодні відкриті купа вебінарів, семінарів. Тобто сьогодні проблема знайти, де вчитися, немає жодної проблеми. Сьогодні проблема побороти оцю соціальну лінію. Мені здається, що якщо б на факультеті журналістики ніхто б не цікавився, ми б нічого не проводили. І тому я ще раз повторюю, що завжди, коли проводимо, організуємо оці зустрічі, я ще раз сама для себе відкриваю щось нове, як від спікера, так і від нашої аудиторії. Єдине, що хочу додати, коли ставили питання, як же правильно обрати, що я хочу, як стати успішним. І буквально нещодавно я зрозуміла. Дуже часто абітурієнт, який обирає собі фах, приходить вчитись на факультет, і потім я бачу, в нього погляд не той, який має бути у студента. І коли вже починаю спілкуватися, часто чую, ну це ж хотіла моя мама. Я хочу звернутися до абітурієнтів. Вибирайте свою мрію. Ставте мету власну, вам її реалізувати не для батьків, не для бабусі, а для себе. І та людина, яка чітко розуміє, що вона хоче, тому вона й досягає успіху. І тому сьогодні абітурієнтам просто бажаю, пробуйте все. Пробуйте журналістику, юриспруденцію, психологію, економіку, медицину. Що вам цікаво, спробуйте, і потім ви зробите правильний вибір. Тетяна Васильівна, зараз на факультеті триває дистанційне навчання, але я знаю, що продовжується робота і над розважальною частиною життя студентів. Які заходи зараз влаштовуються?
На студенти не дають. Навіть зараз іде сесія, і дуже активно. В цей час у нас зараз проходить засідання нашої прес-служби, тому що ми переглядаємо плани до кінця цього року. У нас заплановано, по-перше, провести дуже цікаву гру. Улюблена гра наших багатьох викладачів, студентів – це «Що, де, коли». І ми залучаємо до цієї гри цього року і абітурієнтську аудиторію. І тому ця наша гра відбудеться в суботу. Остання субота грудня, якраз перед Новим роком, щоб і студентство після складання іспитів, тому що сьогодні зараз іде активна сесія, і наші викладачі до цього будуть залучені процесу, і абітурієнти. Тому саме відповіді на питання «що, де, коли» – це саме ті відповіді одні із найосновніші, які мають знайти студенти, які вчаться на факультеті. Крім того, ми запустили проєкт «20 топ найкращих заходів, які були в 2020, і запускаємо нові заходи 2021. Тому у нас новий проект називається «Зима на ФЖ». ФЖ – це факультет журналістики, де наша прес-служба разом із самоврядуванням буде проводити конкурси, вікторини і зараз готують таємний Санта. Тобто у нас почнеться свято перед Новим роком, що кожен студент, кожен викладач отримує подаруночок від таємного Санта і сам буде готувати також для когось. Тому говорити, що факультет журналістики йде на канікули, такого не буває. Канікул на факультеті журналістики немає. Двері відчинені завжди, і хай це будуть на зараз онлайн-двері, але телеграм-канал працює, в Zoom ми працюємо, заходи проводимо, і тому дуже нам важливо знати, а що хочеться, запит від аудиторії. І тому студент також знає те, що хоче студент, те, що хоче абітурієнт, ми будемо втілювати в життя. І наостанок, Тетяна Васильівна, пропоную анонсувати, коли чекати на наступний день відкритих дверей онлайн. Якщо ви мені зараз підкажете точна дата, остання субота цього року, це 26 грудня, здається, щоб я не переплутала, 26 грудня о 10:00 в нас буде онлайн-зустріч в Zoom, але зараз іде реєстрація на зустріч на день відкритих онлайн, да? Онлайн-день відкритих дверей факультету журналістики. Тому ми зустрінемося з усіма абітурієнтами, з їх батьками, можливо, з їх родичами, які хочуть поставити питання, тому що на день відкритих дверей у нас зустрічі буде з самоврядуванням, із нашими випускниками, які зараз себе реалізували в професії, з нашими викладачами і з керівництвом факультету журналістики. Якщо буде питання до студентства, вони нададуть відповідь. І тому ми запрошуємо всіх, повторюсь, це 26 грудня о 10:00 онлайн-конференція Zoom. Вся інформація про реєстрацію знаходиться в соціальних мережах в групі «Факультет журналістики NU.UA». Дякую вам, Тетяна Васильівна, Діана, за таку плідну розмову. Нагадую, що в студії у нас була декан факультету журналістики Національного університету Одеської юридичної академії, професор Тетяна Васильівна Кузнєцова. А також діючий журналіст та випускниця факультету журналістики Діана Федотова. Дякую вам ще раз за такий ефір. В студії працював Василь Базовлук. Залишайтесь на телеканалі «Репортер».